Всім привіт, з вами Діо Хокс. Зараз я вам покажу бій на майстра. Не пам'ятаю, які там ще медалі будуть. Це я давно був ще до вводу української локалізації в гру World of Tanks Blitz. Сам бій вже не пам'ятаю. Знаю, що на майстра буде, це тигр другий. Тому вам всім приємного перегляду. Не забуваємо про підписку. Кому сподобається бій, звичайно, лайк. Буду вам дуже вдячний. Що дивимось бій, я вам його прокоментую. Зазвичай я центр дуже рідко коли їжджу. Їду або вліво, якщо з цієї сторони карти. А якщо дивлюсь, що важких танків у нас менше, то я їду на СТ фланг, щоб допомогти давити СТ-шкам. Так, бачимо рушака, тобто КВ-2, як можна сказати, на сьомому рівні. Дуже така потужна, бо якщо попаде машина, якраз я зараз його бачу, даємо простріл, попадаємо по рушаку. Пробиваємо ще раз. Бачимо, що ми вже програємо 0-2. Справи у нас вже не дуже. Ну, крушака ми вже забираємо. Трішки покращується наше положення. 1-2 рахунок. Забираємо борщика. Вирівнюємо наше положення. Так, зараз будемо намагатися забрати цю СТ-шку. Пробиваємо пострілом. Рахунок 2-4 вже. Добираємо тараном його. Залишається нас 2 в 4. Нас йог 8-го рівня. Зараз будемо добирати пантеру. Їдемо на таран. Добираємо пантеру. Так. Добираємо тараном ще одну пантерку. Так, їде до нас AMX-50-100 француз. Важкий танк Франції. Барабан фуловий, причому. І ще бачимо, що є італійська ПТ-шка десь. Намагаємось пробити в борт фугасом, це в нас виходить. Даємо ще фугас. Альфа вище приходить завдяки фугасу. Тут уже фугас в лоб не пройде, ми пробиваємо звичайною ББшкою. Добираємо француза. Катує фулована нас ПТ-шка італійська. На дозарядці бачимо, що вона. Два постріли зробила. Відкадешується. Намагаємо, переходимо на голду. Пробиваємо башню. Пробиваємо ще раз. Добираємо італійця. Ось такий у нас, в принципі, бій виходить. Непоганий, я думаю. Кому сподобалося, не забуваємо про підписатись на канал, поставити лайк. Всім дякую за перегляд.
Бачимо нам куча медалей, основний калібр, майстер. Не встиг поглянути. Срібло нам дали за медалі, я так розумію. В принципі, так. Всім дякую за перегляд. Стріми в мене проходять з о 9-й, 8-й вечора. Не забувайте також приходити на мої стріми. Всім дякую, всім до зустрічі.